Поет-каменяр. Роман Завадович. Скорочено. В Нагуєвичах на горбку стояла хата у садку, а збоку кузня майстра Яця, меткого Якова Франка. Там цілі дні кипіла праця, бо справна в коваля рука. Дзвеніли молоти й луною, веселою та голосною їх пісня над селом неслась. У Яця був синок Івась, розумний і кмітливий хлопчик, до книжки брався все охоче. То й порішили батько-мати, Івася треба в школу дати. Пішов малий Івась до школи, в Дрогобич місто, вільну волю братів і друзів, ліс і поле. Усе, що палко так любив, Івась школярик залишив. Учився пильно і завзято, читав книжок дуже багато. Померли рано батько й мати, та не вернувсь у рідну хату Івасик, круглий сирота. Вже інша кликала мета у світ, велична і свята. Своє знання, любов і сили віддати батьківщині милій. Зівася він Іваном став, та вчитися не перестав. Учивсь у Львові та у Відні, і завжди думав, краю рідний, ой, як би помогти тобі в тяжкій неволі і журбі. Щоби чужим не був слугою, щоб управляв ти сам собою, щоб був щасливий і багатий у власній вільній хаті. І присягнувсь Іван завзятий, талант і розум дужий свій, всього себе на службу дати вітчизні любій дорогій. Зате була йому пошана, народ назвав Франка Івана провідником-каменярем, що безупинно день за днем у бурю, дощ і непогоду ламає молотом граніт і для невільного народу будує шлях у кращий світ. Франко – то гордість і окраса свого народу і землі. Він, мов молодший брат Тараса, обидва волі ковалі.